Міжнародні зобов'язання, що мали вберегти Україну від зовнішніх загроз. Перед парламентом Угорщини українські волонтери закликали світову спільноту пам'ятати про Будапештський меморандум. Спільно з представниками посольства вони провели символічний флешмоб задля припинення російської агресії. Україна відмовилася від одного з найбільших ядерних арсеналів, а натомість отримала гарантії територіальної цілісності і ненападу з боку інших держав. Як ви знаєте, на жаль, одна з країн гарантів, яка підписала Будапештський меморандум, Росія, не дотрималася своїх зобов'язань. В результаті ми маємо сьогодні незаконну окупацію Криму, ми маємо російські війська і зброю на сході України. І, відповідно, нам здалося, що Будапешт – це саме те місто, в якому проведення такої акції, як ніде, можливо, було б доречним. За підтримки надзвичайного та повноважного посла України в Угорщині, українські волонтери також мали нагоду роздивитися будівлю парламенту зсередини. Така екскурсія стала однією зі складових відпочинку, який для них організували угорські посадовці. Дуже приємно, що угорський уряд та державне самоврядування українців в Угорщині надало таку можливість для наших волонтерів з цілої України, а також учасників бойових дій відвідати Угорщину, відпочити в Угорщині, а також ознайомитися із їхніми інституціями. Учасники даної програми мають можливість як відпочити, поспілкуватися між собою, домовитись про співпрацю, а також побачити, як насправді відбуваються і державотворчі процеси, і поспілкуватися з нашим самоврядуванням українцями Угорщини. Голишна архітектура, вражаючі вітражі та неймовірне оздоблення від резиденції українського парламенту, що розташована на березі Дунаю у Будапешті, українські волонтери у захваті, як і загалом від мандрівки до сусідньої країни. Я задоволена поїздкою, я відпочиваю, я отримую масу емоцій, які, мабуть, мені не вистачало, позитивних емоцій. Від парламенту враження неймовірні, бо ще не можу оговтатися від цього, що почула, що побачила. Сьогодні у парламенті ми просто в піднесеному настрої, і дуже сподобалося, що зберігається культура, що цінують свою історію люди, і хотілося б, щоб в Україні також так ми цінували, гордилися, пишалися нашою історією. Окрім відвідин парламенту, українські волонтери також побували на екскурсії по Будапешту та помилувалися видатними історичними місцями старовинного міста. Ольга Рега, Владислав Семенкович, Сергій Попович з Угорщини спеціально для телеканалу 402.